Тячівська районна громадська організація «Клуб альпінізму та скелелазіння «Не межа» реалізовує проект «Вертикальний світ занівки для молоді» в рамках програми «Дійсно разом 2.0». Він ініціюється Карпатським фондом «Словаччина» та Карпатським фондом «Україна» за підтримки Словацької агенції із міжнародного розвитку «Словак-Ейд». Партнери реалізації проекту – агенція регіонального розвитку Тячівського району, яка займається документообігом, супроводом та допомогою в реалізації даного проекту. Ми повинні були активізувати молодь для створення скелелазного району, крім того, розчистити та обладнати скелі. Завдяки цьому було виділено кошти грантові і закуплено обладнання, яке було облаштовано на самій скелі. Крім того, спеціальні заходи були здійснені по маркуванню нових скелелазних маршрутів. Чумалівська сільська рада та Дулівська сільська рада також долучилися до реалізації проекту. Я думаю, що всі будуть задоволені і від змагання, і від відпочинку такого. У нас територія відповідає тому. Розчищені та облаштовані скелі цими днями вже випробовували спортсмени в рамках проведення кубку із скелелазіння та спелеотехніки. Це вже стало як традиційні, бо другий раз проводиться чемпіонат області по скелелазінню серед юніорів. Зараз у нас співпало з презентацією проєкту «Вертикальний світ занівки для молоді». Приймають участь 6 команд, заявлено було 6. Це Свалявський район, Ужгород і Ужгородський район, Тячівський район, Сечковський район – 3 команди, це Новобарівська команда, Буштинський і 3 буштинські команди. Це всі представники Закарпатського центру туризму. Облаштовані скелі дозволили провести змагання із спелеотехніки, яка також набуває популярності серед молоді. Спелео – це в перекладі з латині «печера», «логос» – «наука», тобто наука про печери, але також, крім самої науки, треба ще володіти технікою проходження печер, тобто треба і дітей вчити правильно ходити, безпечно ходити по печерам. Є горизонтальні печери, є вертикальні печери, в які потрібно спускатися на мотузках, і тому треба це безпечно навчитися, навчити інших, чим ми займаємося. Юні скелелази та спелеологи змаганнями задоволені. Кажуть, що батьки абсолютно не проти їх екстремальних захоплень, а навіть навпаки. Вони нормально відносяться, вони наоборот проти комп'ютерів, а зайвий активний відпочинок. Я думаю, що це один з самих таких цікавих видів спорту, як літаєш по природі, ходиш, дихаєш свіжим повітрям. Ми проти комп'ютерів, ми за активний відпочинок. До слова, мета таких заходів – розширення світогляду молоді та її залучення до активного відпочинку, який завдяки таким проектам стає дедалі популярнішим у Закарпатті.